Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною. Ухваливши рішення про повномасштабне вторгнення, Російська Федерація очікувала швидкого та легкого захоплення України. Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Бровь поднимем, и Украина поймет все. Слава Україні! Ага, все понятно, раз не здоровиться. Кажи слово «паляниця». Однак Кремль недооцінив тих, хто мав стати легкою здобиччю. Світ заворожено дивився на героїзм звичайних українців. Люди голими руками зупиняли ворожі танки, виходили на мітинги в окупованих містах, закидували ворожу техніку коктейлями Молотова. Такого я еще объединения народа не видел. Все грузят, все стараются. Куча мешков. Слава Украине! І отак вони горітимуть скрізь. Сломались. Можно оттащить на Россию обратно. Опір українського народу російському загарбнику триває. Поки Збройні сили України знищують окупантів на полі бою та звільняють українські землі, на тимчасово окупованих територіях Херсонщини та Запоріжжя активізується партизанський рух. Росіяни не можуть зрозуміти, що це дійсно є народна боротьба. То есть их никто никогда не видел, никто никогда не слышал, видят иногда результаты их работ. Росія там не назавжди. І ми все одно поверх малюємо ЗСУ іде. Шановні брати та посестри, дякую, що дивитесь цей фільм. Попри повномасштабну агресію Російської Федерації, яка триває вже рік, а для мене насправді майже 9 років, ми продовжуємо працювати. І благодійний фонд «Мирико» та продакшн-студія «Мирико» продовжують допомагати Збройним силам України, силам опору і, зокрема, знімати фільми, які прославляють українське військо. Тому дивіться цей фільм. Якщо задонатити на благодійний фонд «Мирико», то ми знімемо ще класне, цікаве кіно чи позитивні ролики про Збройні сили України і Сили оборони. Гарного перегляду. Слава Україні! У нас люди перед загрозою стають максимально організовані. От українці, вони по своїй натурі, вони люблять свободу, дике поле і так далі. І ми не дуже приналежні до порядку. А от коли постає якась загроза, то ми вже починаємо об'єднуватись, битися за своє. Всім привіт з херсонського підпілля. Ми знаємо, що орки полюбляють міцні алкогольні напої. Спеціально для них ми підготували ось такі бандерівські смузі. Ми не відомо жодного клаптику нашої землі. Також ми, як і ви, не підтримуємо жодного проросійського уряду в Херсоні. Кожен, хто до нього причетний, вже є в наших списках смертників. Українська ніч близько. У 2022 році українська влада вже підійшла трошки більш підготовлена, ніж у 2014 році. Був прийнят закон «Основи національного спротиву», де було більш прописано вже функції іменно руху спротиву, партизанського руху, юридична складова. Цей закон і регламентував те, яким чином формуватимуться кілька напрямків спротиву в Україні під час вже бойових дій, під час вже Великої війни. Тому, власне, було 3 ключові напрямки, згідно яких мало формуватися і цивільне населення, і, власне, військові формування до спротиву ворогу. Перше – це територіальна оборона. Наступний – це просвітницька робота і ненасильницький спротив. Третя складова концепції національного спротиву нашої держави – це рух опору. Це є ті групи, частини, підрозділи військовослужбовців, які працюють за нулем, тобто на території, яка тимчасово окупована ворогом. Є тероборона, яка готувалася роками. Це є невеликі групи, між собою комунікували, проходили вишколи, були в ДФТГ. І та, яка зібралась 24 лютого, прийшли, взяли зброю і захотіли захищати державу. З рухом опору є подібна ситуація, адже є величезна кількість партизан, які готувалися з 2014 року. Всюди на окупованих територіях можна побачити українську символіку та агітаційні листи, головними адресатами яких є солдати Російської Федерації.
Жовтий колір – це колір свободи. Така наша відповідь окупантам. Геть з нашої землі. Насильницький спротив – це опція для громадян, які не готові брати в руки зброю, але вони готові, наприклад, передавати інформацію для ЗСУ, вони готові клеїти листівки, вони готові малювати графіті, вони готові передавати різну інформацію до правоохоронних органів насамперед. І вони готові виходити на мітинги. Рух «Жовта стрічка» працює. Цивільні люди залучаються до спротиву самовільно, по своїй власній ініціативі і до того, що вони вміють найкраще. Ми завжди в цьому вказуємо. Ви краще знаєте за нас, військових, як чинити спротив в тому чи в іншому секторі, в тій чи іншій сфері життя. Якщо це водій і автомеханік, він знає, як підкоригувати роботу автомобіля окупанта, щоб він зламався за 200 кілометрів і ніхто не дізнався, як це відбувається. Ми разом з Олександром після повномасштабного вторгнення допомагали з вивезенням цивільного населення з Херсону. І після того залишились і вже намагались якось діяти в окупації з думками, як подарувати українцям надію, якийсь символ, спосіб спротиву в окупації. Друзі любі, наші захисники, ми вас чекаємо. Це Херсон. Щоб показувати цей ненасильницький спротив, на це можна витрачати там секунди часу. От наніс жовту стрічку і побіг. Тому ми от такий простий символізм використали в цьому. І запустили телеграм-канал «Жовта стрічка», запустили перший наш мітинг, повністю зі всіма погодили його херсонцями. І 27 квітня ми провели мітинг проти референдуму, проти ХНР на 500 чоловік. Русский солдат, фашистский оккупант! Русский солдат, фашистский оккупант! Тоді цей мітинг розігнали, але це була така точка відліку з створення нашої організації. Ми тоді створились 27 квітня, можна сказати, офіційно. Наш рух почав набирати обертів з наступними мітингами. 9 травня ми робили мітинги знову ж таки в Херсоні, в Новій Каховці, в Мелітополі, в Бердянське. Ми розширювали повністю мережу. Почало дивувати, як наші активісти вже проявляли якісь ідеї з зривом рашистської агітації по місту, збором додаткової інформації. Вони передавали її ЗСУ, пропонували якусь допомогу там в спостереженні за колаборантами, збору інформації. Наприклад, дуже багато нам на пошту надходило інформації, де проживає Стримоусов, адреса, його номери телефонів, хто з ним співпрацює, колишні його співробітники. Тому це дуже дивувало. Жовта стрічка працює. Вони роблять дуже багато різних справ, передають нам, спалюють рашистські газети, рашистські агітаційні продукти. Ми вже тонни їх спалили по тимчасово окупованій території. Це нас символізувало для рашистів як загроза. От ми вже були головною для них загрозою. Вони почали знімати різні дискредитуючі відео, вони почали писати у своїх телеграм-каналах, мільйонниках про нас, про те, що ми відділ київської пропаганди. «Молния». Члены организации, укронацистской организации, то ли голубая, то ли желтая ленточка, сообщают, что якобы у них появилась какая-то супераппаратура, которая может распознавать лица на избирательных участках, на тиках и будут фиксировать, где-то там писать. Вы знаете, мы это писали и, честно сказать, устали от этих всяких угроз, страхов. Російські пропагандисти постійно реагують на нас. Вони постійно говорили, що ой, та ваші графіті абсолютно повна фігня і так далі. Хоча по Херсону ходять різні групи, 5-10 людей, які замальовують постійно наші графіті. І ми все одно поверх малюємо, ЗСУ йде і так далі. Мы когда заехали в Украину, везде на заборах, там, где уже проходили какие-то боевые действия и проходила наша армия, и, короче, надписи типа, блядь, там, русские оккупанты, уходите, мы вас не звали, мы вас не ждали, типа,
И, то есть, вот еще Россия захватчики, там, Путин хуйло, блядь. Хтось може сказати, ну окей, але ж військовий прийшов, когось знищив, ліквідував, підірвав. А яким чином ця листівка працює? Вона працює дуже просто. Коли йде русський Ванька гуляє по Бердянську, по нашому Мелітополі, і десь читає в своєму телеграм-каналі, що там ліквідували того, там підірвали тих, там знищили ще когось. І водночас він бачить на паркані «Русський Ванька, ми знаємо маршрути твоєго дежурства», «Слава Україні», «ЗСУ близько», «Смерть ворогам», «Ми тебе уб'ємо». У нього картинка складається. Сегодня погиб наш коллега, мой друг, который и погиб. Врачи пытались спасти его жизнь, но, к сожалению, не смогли. Розумієте, якщо були б одні листівки, а не було б дій, ну, то окей, і все, для нього це не діє. І навпаки, якщо було б тільки робота військових, вони б думали, ага, так значить цивільне населення за нас, все окей. Ні, не окей. Тому що цивільне населення не за них, і наші військові підготовлені люди теж працюють за нулем. Ось це є оця синергія цивільних та військових. Без підтримки цивільних військові не переможуть. Це є вже навіть не теорія, це аксіома. Партизани добре знають, як зробити боляче ворогові. Вони вправно підривають мости, залізничні станції, якими користуються окупанти, передають точну інформацію про місцезнаходження російських солдат та їхні пересування, координати складів з боєприпасами та військових баз. Пам'ятаєте, влітку партизанський рух почав діяти. І да, почали підривати залізницю в Херсонщині під Мелітополем. Дуже багато разів підривали залізницю, підривали бронепоїзди, знищували колаборантів. Около 10 часов стало известно, что возле собственного дома расстреляли известного в городе блогера Валерия Кулешова. Остались недалеко, возле Антоновского моста, для того, чтобы контролировать передвижение российских войск. Связались с местными жителями Олешек. Молодцы ребята, сделали нам немножко ежиков, которые мы подбрасывали под движущие колонны военной техники, именно колесной. Ну, один из дней у нас получилось это сделать. Это был разведывательный батальон, первая разведывательная рота, майор Свинин, которые напоролись на этот ежик. Ну и, соответственно, передали информацию, что колонна в количестве столько штук идет через мост. Через час 20 мы узнали, что эта колонна была ликвидирована. Чим займалися? Це знищення паливних, автопаливных вот этих вот, ну, заправщиков, ракетных комплексов типа С-300, С-400, БУК, ТОР, а також кухонь. Знали вы об этом, не знали, но кухня. Вот 3 основные задачи были у нас поставлены. Вы же помните по телевидению, когда они ходили по дворам, крали у людей там закрывачку, там, курей там. Вот. Это потому что одной из задач нашего руху это было уничтожение именно вот, питания оккупантов. Что вы ели? Сырые грибы и пил из лужи. Но первые 3 дня, по-моему, 3 дня воды вообще не было. То есть как бы я слизывал их с листочков опавших листьев, росу. Скрыли магазин, вот грабят магазин, закидывают мешки с едой в БМП. Партизан не буває з зарплату або там прийти працювати. Це партизан треба виховувати. Це дуже хоробрі люди, розумієте? І коли ви в окупації, немає поруч ні, ти може бути залишитися один на один в окупованому місці.
Ми поняли, що треба уходити вже, бо інформації дуже багато передали, різної інформації такої толкової. І по цій інформації їхню техніку палили, склади. Просто нам треба було вже уходити і нашій групі, бо вони вже починали кільце, приїжджають патрулі, вже бачу, вони просто почали цепляти район. Ми вже готувалися до виїзду, так сказати, на евакуацію йти, зброю почали розбирати. І вже почали передіватися більш цивільне таке. І зрання почули скрип тормозів. І побачили, що вже приїхали за нами. Прийшлося приймати бій. У нас було в групі 3 людини, 3 бійця. З автоматів через двері стріляли, гранати їх закидували гранатами. В результаті бою по офіційним навіть підтвердженням 12 у них 200-х ми положили, куча, до взводу вибили ми їх зі строю. Там на початку бою був ранений наш товариш, поняв момент, що треба уходити, у нас був запасний вихід через заднє вікно на сусідню вулицю. Все робили нормально, просто він відмовився пораненим уходити, був поранений в область шиї. То таке, і відмовився виходити, він нас прикривав. Молодець, ми виходили, він через вікно навіть прострелював, ми вдвоєм, у нас вийшло уйти. Российские оккупанты, которые пришли в Бердянск, вы думаете, что установили контроль над нашим домом? Вы думаете, что сможете безнаказанно убивать и насиловать мирных жителей? Но мы, Бердянская партизанская армия, будем противостоять вашей оккупации. Каждый пособник россиян неизбежно будет ликвидирован. Мама Назаров, Сауленко, Сапрыгин и другие. Единственный шанс для вас – это бегство сейчас. Подібні відеозвернення руху опору – не пусті слова. Партизанів на окупованих територіях бояться не лише російські солдати, а й місцеві колаборанти. Ті, які здавали Україну, сподіваючись на великі посади і гроші в російських окупаційних структурах. Тепер вони загадково помирають. Вот посмотрите, что происходит на освобожденных территориях. И в Херсоне, и в Мариуполе. Покушения на представителей власти, временных администраций. Осуществляются акты индивидуального террора в отношении представителей пророссийских администраций. Было взорвано самодельное взрывное устройство, начиненное там гайками, болтами. И оно было взорвано как раз по пути выезда машины патрульно-постовой службы. А всем коллаборантам и предателям настоятельно рекомендуем пересмотреть свою позицию и прекратить сотрудничество с российскими оккупантами. Мы, партизаны, будем с особым удовольствием вписывать уже в ближайшее время даты ваших позорных смертей. И помните, ЗСУ уже близко. Вот эти ребята, которые там рух опору осуществляют, они тоже отчаянные, и к ним отношение как к духам, к святым. То есть их никто никогда не видел, никто никогда не слышал, видят иногда результаты их работ, знают, что они присутствуют там. Основная, наверное, работа – это наведение наших средств поражения на скопление противника и все остальное. Вот это бывшая Саушка. Макс, тут не снимай. Держи, покажи. Обещаю вам эпичное видео. Оце стушить її ствол. Дуже добре, що наші спецслужби підготувалися для такого інформаційного партизанського руху. Було зроблено дуже багато телеграм-каналів. СБУ, військова розвідка, територіальна оборона, Сили спеціальних операцій зробили дуже багато інформаційних каналів. Навіть саме такий відомий це в додатку «Дія» зробили такий додаток «Є ворог», де кожна людина з окупованих територій могла передати таку партизанську листівку туди, місце фотографію, місце розташування російської армії, або пересування, або там колаборантів туди написати фамілію, або якісь розвіддані. На сьогоднішній день, я вам скажу, що статистика така, от на сьогоднішній день на листопад
Додатком «Дія» скористувалися 400 тисяч мешканців України. Вони якісь розвіддані про російських окупантів дали нашим спецслужбам. Дуже багато телеграм-каналів, там телефони розповсюджуються через месенджер Signal, WhatsApp, СБУ, військова розвідка. Дуже багато дали інформації, і сучасний смартфон став круче, ніж автомат Калашникова. Автоматом Калашникова, що ти можеш вбити 1, 2, 3 росіян. А якщо ти даш координати через смартфон Збройним силам України, прилетить на цим координатам, прилетить Хаймарс і знищить 100-200 російських солдат, знищить там багато техніки військової. Це дуже стала крута зброя, смартфон. Здесь вообще никому нельзя доверять. Вообще абсолютно. Может бабка идти нахуй с пирожками нахуй, блядь. Понимаешь, что ебать. Да. А ночью это ебать полковник нахуй корректировщики артиллерии, блядь. Да, но я имею в виду, что то есть с нашей стороны наступательных операций никаких нет, со стороны России. А смысл? Они закопаны, ты приедешь, тебя разъебут из окопа. Как они закопаны? Под землей, что ли, сидят? Да, эти люди, ебать, 8 лет нахуй воевали. И готовились к этой войне нахуй. В окупованому Криму також діють українські партизани. З 2014 року українські спецслужби активно співпрацюють з кримчанами, які збирають всю необхідну інформацію про військову активність окупантів. Дивіться, в Криму не можна порівнювати Крим і новоокуповані території, тому що там 8 років ФСБ працює. Розумієте, підпілля там є, підпілля там працює і чекає часу Х, чекає свого моменту. І водночас сьогодні ключова роль нашого підпілля на територіях, які тимчасово окуповані до 24 лютого, це наші очі. Це люди, які сповіщують пересування техніки, розміщення ОВТ та особового складу ворога. Тобто ось це там ключова їхня місія. Наприклад, наші активісти почали розклеювати різні листівки, або почали відмовляти російським військовослужбовцям, наприклад, на СТО, надавати їм послуги. Короче, пацаны, приехали, блядь, на вулканизацию, поменять на шиномонтажку колесо, короче, блядь. Тут такой разговор, что, блядь, военным не помогают, короче. Не бесплатно, за деньги, короче, все даем, но нам сказали, короче, военным не помогаем. Напомни, как адрес здесь называется. Вот, пацаны, вот такая помощь, вот такое спасибо, бля, за нашу работу. Або в кафе включати музику, ми з Донбасу, або інші такі речі. Але також і були достатньо таких випадків, коли цивільні люди, були конфлікти між цивільними людьми і військовослужбовцями російськими. Таке було в Судаку, таке було в Сімферополі, таке було в інших містах Криму. Намагалися підпалювати адміністрації або робити різні надписи. Такой сегодня меня сюрприз ждет с утра. Все колеса порезаны, все 4. А это из-за того, что наклеила наклеечку Z. Видите? Одно колесо, разбито стекло. Второе колесо. Сделали это из-за вот этой наклейки. Вот так. Набережная. На нем была гражданская одежда, не бросающаяся в глаза. Из бросающейся в глаза прогрессивной молодежи были только литеры Z на одежде. Именно это и не понравилось 3 местным юношам, которые предположительно были из крымских татар. Они напали на раненого и жестоко избили его, когда на улице стало меньше людей. Перед нападением во время избиения агрессоры оскорбляли военных и выкрикивали украинские националистические лозунги. Також в Криму з'явилась нова підпільна організація «АТЕШ», члени якої добровільно мобілізуються в російську армію, щоб руйнувати її зсередини. Что ж, все прошло успешно. Я мобилизировался.
Теперь пришло время объявить о себе. Мы подпольное движение «Аташ», в котором состоят крымские татары, украинцы и русские. Мы мобилизировались в русскую армию, чтобы разрушить ее изнутри. Мы будем сливать позиции, солдат, технику. Мы будем устраивать диверсии на складах и штабах. Нас немного, но уж поверьте, будет больше. Вступай в «Аташ». Остановим войну Путина. Ми не повинні вмирати за інтереси тирана. Прикладом є спалювання техніки, тобто звичайні цивільні люди пишуть нам, вступають в наш рух, отримують якісь дані, мобілізуються. Там всередині вони можуть спалювати техніку або її якось ламати, різати провода, виривати їх, різне. Можуть засипати якісь суміші в паливні баки, щоб двигун просто не завівся, щоб ця техніка не змогла виїхати на передову. Вони займаються тим, що псують аптечку. Ну там, яка у них не є аптечка, ті самі джути Ейсмерка. Вони й самі рвуться, але ми, так сказати, допомагаємо їм, щоб збільшити число летальних жертв, саме поранених. Всем доброго времени суток. Пользуясь случаем, хочу передать привет Сергею Аксенову, который занимается незаконной мобилизацией крымских татар и украинцев в Крыму. Серега, движение «Аташ» скоро придет в город Симферополь на переулок Кружейный, 8/44. Ожидай нас в гости, накрывай на стол. Следователи в России начали расследование стрельбы на военном полигоне в Белгородской области. Ранее в Минобороны заявили, что двое выходцев из стран СНГ открыли огонь по мобилизованным россиянам. В результате, по данным ведомства, погибли 11 человек, еще 15 получили ранения. Ми з ними спілкувалися, на рахунок вступу до АТЕШ. Вони погодилися, тому що в них там якісь були сварки з сослуживцями, щось вони там не ділили, і цим таджикам не дуже подобалось. Вони там їх якось оскарбляли, там розноробочі, щось там ще, якась фігня, чорномазі, коротше. На російські теми, і дуже неприємні. Вони вступили до нас, і ми їм дали цілі, що зробити. На сегодняшний день Крыму и крымчанам ничего не угрожает. Ситуация на территории полностью контролируется правоохранительными структурами и подразделениями Министерства обороны. В результате взрывов на складе боеприпасов в Крыму повреждения получило железнодорожное полотно. Крымский мост. Какие перспективы ремонта? И как его планируют защитить от возможности нового взрыва? Сегодня в Крыму вновь прогремели взрывы, в результате которых пострадали несколько человек. В российском Минобороны назвали произошедшее диверсией. В Криму готові спалювати військкомати, руйнувати залізнодорожні переправи, ці путі. Фотографувати та дізнаватися якомога більше інформації про офіцерські состави військових частин. Стараємося зараз добратися до літаків, до взлітних смуг. Стараємося так само і псувати техніку військових. Їх ставлення змінюється по відношенню к процесам у зв'язку з тим, які успіхи мають ЗСУ на території Херсонської області, наприклад, і коли відбуваються якісь події, військові події в Криму, там вибухи на аеродромі або на Чорноморському флоті та інше, на Кримському мосту, і у них починає змінюватися їх ставлення до всього. Вот до чего скоты довели. И не хочу я вынуждена выезжать со своими детьми, собирать сумки, Надо побыстрее собирать. Быстро, я сказала, быстро давайте игрушки сюда, чемоданы сложить. Быстро, Быстро. Представляете, на федеральной трассе, обалдеть, вот такая пробка громадная. Но еле-еле катимся, но слава богу, что хоть не стоим. Вообще не хочу уезжать из Крыма из-за Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да? Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему. Росіяни не можуть встановити контроль над окупованими регіонами. Вони бояться пересуватись поодинці та пропонують гроші за доноси. А ще починають вчити українську мову. Каждый вечер, блядь, боремся с ДРГ, нахуй, блядь, которые, блядь, каждую ночь начинают, нахуй, в село заходить пытаться. Ну, короче, блядь, поебало, нахуй. Домой хочу, блядь. Ну, а что делать? Уже некоторые на взводе, блядь, говорят, блядь, положим, съебемся, нахуй, блядь, похуй нам на все, блядь, наебали, пидорасы, блядь. Так что так, блядь. Ну все, я понял тогда. Поедем и Всё, дальше. давай. Давай. До побачення. Давай, до побачення, блядь. Ну, тому що вони зрозуміють, що нас дуже багато. Вони кожного дня їм доповідають, що ми зробили. Вони бачать в Херсоні, що ми робимо, що ми робимо в Криму. Для них це незвично. Що як це так? Ми ж тут все зробили, ми Росгвардію завели, ми тут ФСБ завели, а тут таке роблять. Ну як же так? Ми їх не можемо знайти. Півроку вже не можуть знайти нас. Ублюдки, передаю вам привет из оккупированной Васильевки. Ну как вам сегодня без света? Сегодня с утра вы уже не досчитаетесь двоих своих бойцов. Но вы не переживайте, они у нас, эти два, блядь, уебана нахуй. Какие их документы? Ублюдки, мы будем вас вылавливать каждый вечер, каждую ночь, каждый день. Где вы нас точно не найдете. Никогда. Нас много, и мы везде. Тож спочатку дивувалися, чому з російською армією поруч йде дуже багато стільки отрядів Росгвардії. Ми потім зрозуміли, що це йдуть війська Збройних сил Росії йшли, воювали з Збройними силами України, а оці великі загони Нацгвардії залишались в містах, і вони боролися з партизанами. Виктор Золотов посетил подразделение войск Росгвардии под Херсоном. С начала специальной военной операции на Украине росгвардейцы выполняют целый ряд важных задач, кроме участия в боевых действиях. Помогают налаживать мирную жизнь на освобожденных территориях, обеспечивают безопасность объектов инфраструктуры и транспортных коммуникаций. Ежедневно находят схроны с оружием и боеприпасами, оставленными националистами. Постійні перевірки, блокпости з перевіркою телефонів. Рейди по будинках, рейди по підвалах. Найбільше уваги приділяється будинкам, де є підвали і гаражі. Тому що там можна знайти якісь речі. Це все навіть йде до того, що вони перевіряють телефони. Просто можуть взяти телефон і подивитися месенджери. Чи з ким ви переписуєтесь, з ким людина переписується, на що вона підписана, на які телеграм-канали, які додатки встановлені. Тобто ось такі заходи вони проводять. Жорсткий адміністративно-поліцейський режим. Тобто просто так пересуватися по вулиці вільно і з думкою про те, що тебе не зупинять перевірити, не можна на то. Ось це те, що вони роблять. І вплоть до фільтраційних таборів, до повноцінних фільтраційних таборів. Просто як по методичках нацистів. Вони просто відфільтровують людей, люди могли по одні, по дві, по три доби пропадати там, по підвалах і по цих так званих фільтраційних таборах. Це такі місцеві гулаги на то. Тобто жорсткі заходи. І тому ще більше треба захоплюватися людьми там. Тому що на їхніх очах сусідів забирають, інших людей, але вони продовжують чинити цей спротив. Було встановлено місце, де утримувались місцеві жителі у так званій катівні. На стінах бачимо позначення в формі надписів, назви місяців, дати та молитви. Дуже було тяжко. Я всім говорю, хоч і Іловайський нам не мент був, ну мені було тяжче при окупації. Коли ти ходиш, навіть по справах, навіть зі своєю агентурною агентами зустрічаюся, вони докладують там то-то, то-то, я потім передаю своїм і координати, і скільки техніки, куди їхні передвіження цієї техніки. Просто ти завжди ходиш і боїшся, що навіть вони ж теж і
ФСБшники, і росгвардійці, і по граждані, ну, видно по ним, ну, все рівно можуть в будь-який момент зрисувати. Партизанами сьогодні ми можемо назвати всіх. Підпільно можемо назвати всіх. Тому що, зрозумійте, людина, яка вночі пише «Слава Україні» жовтим балончиком на зеленому паркані в Херсонській області, так само ризикує життям, як і військові, які працюють за нулем. Повірте, до нього ставитись легше не буде. Він так само піде на підвал і буде дуже зле. Тому це ті самі партизани. Масштаб руху опору зростає. Партизани всіляко демонструють загарбникам, що їм тут не раді, та продовжують полювати на окупантів і зрадників. Дії партизан не лише деморалізують росіян, а й морально підтримують український народ, що залишився в окупації. Знаєте, можна просто, якщо пропасивний, не виходити на роботу і морозитись просто, так? А є речі, що можна впряму казати, що ми не будемо працювати по ваших сьогодні умовах. Сьогодні яскравий приклад – це є працівники Запорізької атомної електростанції, які відмовляються напряму підписувати договори з Росатомом. Вони забезпечують критичну роботу АЕС, тому що це небезпечно її не просто залишити. Але водночас вони працюють по українському законодавству і по українських правилах. Вони не підписують сьогодні ці договори. Энергоатом занял в этом плане позицию, что подписывать контракты с Росатомом не стоит. Ну, а наоборот, стоит выезжать на территорию Украины. Росія там не назавжди. Це було доказано ще в Харківській області, там, де вони так яростно кричали. Але щоб не піддатися цій всій пропаганді, просто не треба дивитися на їхні банери, а закрашувати їх. Не треба дивитися їхній телевізор, не треба брати їхні паспорта. Тобто це все брехня, яка тече з них. Там люди нікому для них не потрібні. Вони там просто як ресурс. І все. Згадайте Ізюм, там теж були плакати «Росія здесь навсегда». Як бачите, Росія сразу же ушла і всіх кинула. Згадайте Куп'янськ, згадайте Вовчанськ. І згадайте того діда Вовчанського, який за тиждень до звільнення Вовчанського від рашистів отримав паспорт РФ, а потім його затримали. Друзі, ми в Вовчанську. Давай, рвай. Викидайте цю тряпку. Ми закликаємо людей триматися, тримати бойовий дух, все буде Україна, і не брати російський паспорт. А то можна зіштовхнутися з наслідками. Наши друзья с подконтрольной немножко прислали денег, я поехал, скупился и... Это Украина? Украина. Наша Україна. Я працюю тут, але це я роблю сам. Я не приймаю пенсію гроші. Я вам не от русских привез. Абсолютно отримання паспорту РФ в теперішніх умовах – це злочин. Ми в цьому абсолютно впевнені. Рашисти зараз будуть намагатися говорити: «Росія здесь навсегда, ми заберемо ваше майно, націоналізуємо, якщо ви не отримаєте паспорт РФ». Все це брехня, все це робиться для того, щоб збити людей з колін, щоб вони підкорилися їм, щоб інтегрувати швидко їх в російську політичну систему. Проте наші люди успішно бойкотують ці всі заходи, так само, як і референдум. Ребята, кому-то надо, блядь, пожрать от оккупантов. Надо еда тут, надо нас спасать. Русский корабль! Є феномен нашого спротиву на тимчасово окупованих територіях. Це те, що росіяни не можуть зрозуміти, що це дійсно є народна боротьба. Коли ми почали активно працювати, лютий-березень місяць, розповсюджувати методички, запускати наші мережі, які були підготовлені. Ми не очікували, що в червні місяці така кількість людей підніметься на цей спротив. Ви розумієте? Тобто ми очікували до одного, що ми дійсно будемо пояснювати, передавати якісь задачі, листівки. Ні. Він почав набирати геометричну прогресію. Осінь 2022 року 80% того спротиву, який чинився і чиниться, він не контролюється певними, як ворог любить казати, та центрами прийняття рішень.
І ворог цього не розуміє. Вони досі бігають по Херсону, по Запорізькій області, по гаражам Криївки шукають. І зважаючи на ту кількість, що роблять люди, росіяни не можуть знайти і зрозуміти його логіку, яким він працює. А це такий певний броунінський рух. І в тому є його успіх. Він не має такої, знаєте, речі, знешкодьте, знищте центр національного спротиву. Спротив не припиниться. І ось це є ключове досягнення того, що нам вдалося зробити. Це стало трендом, це стало певним дійсно рухом, напрямком, і люди це роблять. Сьогодні історичний день. Ми повертаємо південь нашої країни. Повертаємо Херсон. Злагоджена робота ЗСУ та партизанів уже приносить свої результати. Та їхній успіх можливий не в останню чергу і завдяки простим людям, які усіляко чинять спротив загарбникам на окупованих територіях. Українці неодноразово доводили свою мужність, силу та жагу до волі. Чекайте, ЗСУ вже поряд.